Тут у нас такий куминок, підвал таке є, регулює вітер. І ним добре і розпалювати. Якщо ти мене напряму сідою, то вже починає гудіти. Зараз воно як маху набере. Такі буржуйки волонтери зробили з газових балонів. З одного виходить одна більша або дві менших, розповідає волонтер Ігор Філик. Хлопці собі закладають сюди щось, мають можливість одежу просушити, взуття поставити. Сюди ставиться посуда, гріється вода, вариться їсти. Сушки скидаються для зручності, все знімається, щоб вона менше для переїзду, як треба, теж. Двері знімаються. Говорить, що з дверима, що без дверей. Балони чоловікам надають безкоштовно місцеві жителі. Балони, що їдемо, випускаємо, бо є люди, дають навіть повні, з газом забиті. То ми їдемо на сміттєзвалище, виливаємо газолін, газ випускаємо, тоді заливаємо воду і ріжемо набої. Волонтери вже відправили на фронт 25 буржуйок, ще 10 готові. Ігор Філик каже, що продовжувати роботу їм потрібні балони, бляха, труби для димохода, електроди. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.